Доброго дня! Ви на каналі Ніна From Київ. Сьогодні я запрошую вас до свого саду і покажу, що я маю зробити саме зараз, навесні, які роботи я проводжу в цей період. Ділянка в мене загалом невеличка і поділена на такі сегменти клумби. Між ними прокладено доріжки. Ще при закладенні двору ми вирішили зробити так, щоб було де прогулятися та милуватися квітінням. І мені дуже подобається, коли вздовж дорожки висаджені квіти. Майже по всім бордюрам в мене навесні квітнуть примули. Примули в мене різних сортів. Спочатку ми насолоджуємося квітінням більш раннього сорту примули. Таке чудове, пишне квітіння примули. Якщо ви помітили, вздовж посаджено ще іншу примулу. Вона почне квітнути пізніше, якраз в той період, коли рання примула вже буде відквітати. А ця примула ще найпізніша. Вона почне квітнути десь наприкінці квітня і до самого літа вона буде квітнути. Примули в мене квітнуть по черзі. Маючи різні сорти примули, це можна собі влаштувати. І ще в мене є примули, котрі я вирощувала з насіння. Вони різнокольорові. Їх я вже розташувала у вигляді клумби. Для цих примул саме таке розташування більш прийнятне. Да, сорти в мене невибагливі. Їх не потрібно прикривати на зиму і доглядати нескладно. Навесні просто вичистити старе пожовкле листя. І тут в мене примули, котрі я вирощувала теж з насіння. Різнокольорові, багаторічні примули. І на такі невеличкі діляночки розподілена в мене вся територія такої неправильної форми клумби. Але мені досить зручно їх обробляти і тримати більш-менш в порядку. Це штучна водойма, її теж треба буде почистити. Цю роботу я відкладаю, це нетерміново обсаджено снить і плющ. Снить, до речі, я не рекомендую садити взагалі. Вона починає лізти і вже виполює її як бур'яни. Поруч висаджена вейгела, барбарис різних сортів. Деревовидна півонія, в мене декілька сортів, різні кольори і вже очікуємо квітіння. Вже досить велика пуп'янка. Поруч з нею насіялось дуже багато. Насіялось з насіння. Можу вже роздавати. Деревовидна півонія. Маленькі, але все ж таки рослинки такі цінні. Поруч ще один кущ. Не можу обійти увагою гортензію. Це моя найулюблена рослина. І гортензій в мене багато. Я гортензію нічим не вдобрюю, а просто поруч з рослиною біля коріння навтикала багато іржавих гвістків. Це і являється для гортензії добривом. Ви тільки подивіться, яке квітіння завжди. А це троянда, котру я влітку живцювала. Зараз подивимось. Чудово прийнялась. Це троянда, котру я брала у сестри. Біла троянда. Неймовірно прекрасна. Вона мені подобається саме за бутон. Дуже такий щільний, класний. Чудова троянда, і в мене тепер вона, маю надію, буде. Трошки ще вертаю назад банку, бо зараз квітне
абрикос і трошки буде прохолодно. Я просто лишаю так цю банку поруч і від пекучого сонця прикрию таким чином. На цій ділянці я планую повністю перепланувати, тому не чіпаю зараз. Тільки довелося пересадити півонію. Тут в мене звичайний такий старий ретро-стиль півонії. І кущ я все-таки ризикнула зараз пересадити. Розподілила його на 3 частини і пересадила все ж таки. Хоча півонію треба пересаджувати в серпні. Тоді вона чудово приймається і квітне. Звісно, пересаджений саме в цей період кущ півонії, скоріш за все, не заквітне. Ну нічого, будуть квітнути інші. Сьогодні я ще планую розсадити лаванду, але це я покажу згодом, трошки пізніше. Перш за все, я роблю те, що треба зробити терміново. Це розчистити смородину. Хоч і розпустилися вже листочки, все одно розріджую кущ. Щоб рослина оновлювалась та з'являлись нові гілочки, в кущі не повинно бути так багато гілок. Лишаю приблизно 10, вирізаю, безумовно, сухі гілки, старі гілки. І саме зараз я буду вирізати, котрим приблизно 3 роки. Смородина в мене вже підживлена, я внесла добриво, під коріння я вношу курячий перегній і попіл обов'язково від хвороб. Та коли при зрізанні я виявляю, що всередині гілки отакі дірочки з чорними стінками, це ураження смородини скляницею. Її так називають скляниця. Це така комаха, яка живе всередині гілки. Саме вона провокує хворобу всього куща. Невдовзі такі гілочки зав'януть і починають всихати. Такі гілки потрібно зрізати до зрізу, коли цієї точки всередині гілки не буде. І частіше це до самого ґрунту. Якщо так от обрізати ураджені гілки, то це істотно скоротить кількість цих лічинок скляниці. Дивіться, цю гілку я зрізала не повністю, а саме до того періоду, де вже гілка чиста. Туди шкідник не дійшов. Таким чином, до речі, в мене тогоріч загинув цілий кущ смородини. Я думала, що він більш і не відійде. Але бачу, що новенькі гілочки все ж таки з'явились. Цей кущ майже пропав, але бачу, що трошки відійшов. Тобто треба обрізати ці, їх видно, уражені скляницею. Гілки треба обрізати до самого ґрунту, тобто нижче. Кущі смородини саме зараз потрібно обробити від шкідників, так само, як і інші плодові дерева. Для смородини найефективніше саме весняне оприскування. Скляниця, до речі, не любить, коли поруч висаджені пахучі рослини. Між кущами дуже гарно посадити цибулю, часник. Це відлякує комах. І дуже непогано внести в ґрунт деревну золу. Це теж є профілактикою від цієї комахи. І, до речі, якщо поруч росте черемуха, то вона приваблює скляницю. Ще мені потрібно постригти самшити. Саме таким гаджетом, сучкорізом, і саме цією насадкою дуже зручно мені це зробити. Безумовно, в комплекті є подовжена така, якщо ви бачили, нагадую, пилку. Але мені зручно саме цією. Зручно тримати в руці, вона не тяжка, і направляти в те місце, де потрібно, мені зручніше саме цією насадкою. Виходить досить рівненько, чистенько.
І так я роблю. І коли зустрічається товста гілка, її потрібно вирізати секатором. Сучкоріз її, безумовно, не візьме. Принаймні, цей сучкоріз не візьме. Ще одним гаджетом я користуюсь – це ножиці. В мене такі маленькі, але теж вони ріжуть тільки тонкі гілочки, але вони мене теж виручають. Це я обрізаю зі сторони доріжки. І так само треба обрізати самшит ще й з протилежної сторони. Тобто роботи тут вистачає. Всередині кущів треба вирізати сухі гілочки. Це дає можливість відновлюватися кущу, і він буде пускати нові зелененькі листочки. Роботи тут вистачає біля самшитів. Самшити висаджено навкруги цієї клумби, цього відсіку. І багато таких сухих гілочок треба теж вийняти, вирізати. Все обрізане. І тепер дивіться, більш-менш рівненько. Ну, принаймні форма надана, потрібна. Можливо, у вас виникає питання, що це за блакитний наліт на кущах і всередині цієї клумби. Це ми обробляли абрикос, котрий всередині росте. А все, що я обрізаю, я пакую в пакети і буду вивозити на смітник. Тут дуже багато лічинок, саме вогнівки, котра знищує самшити. І зараз мені потрібно обробити кущі від цього шкідника. В 10 літрах води я розчиняю пакет Актари і починаю проливати. Як тільки суміш закінчується, знову розчиняю пакет і знову проливаю. Проливаю в ґрунт під коріння самшитів, і таким чином рослина буде напитуватись актарою, і дуже неприємно буде їсти таке листя вогнівці. І це в мене буде перша обробка. Наступного разу, приблизно через місяць, доведеться вже оприскувати самшити. В мене на каналі є відео, де я показую, як я обробляю самшити. Кому цікаво, можете перейти за посиланням. Ця ділянка навкруги обсаджена самшитами. Тепер мені всередині цієї клумби треба прибрати. Смородину я вже обрізала, винесу гілки, і треба повигрібати листя. Бачите, воно такого блакитного кольору. Це ми оприскували абрикос бордоською сумішю. І це все треба прибрати. В цій грядці розташовані ще плетисті троянди. Треба повигрібати навколо і внести добриво під ці троянди. Це плетисті троянди, котрі розташовані ще на опору. І так, цю грядку я прибрала, перекопала навколо смородини і навколо абрикосу. Також перекопала навколо троянд і внесла туди добриво. До речі, тут же розташовані ще 3 троянди. Туди я теж внесла добриво. Да, на цій опорі ще розташований клематис. Його я теж підняла, зачепила на опору. Це звичайний клематис, котрий невибагливий. Його не потрібно вкривати, можна навіть лишати на опорі, він не вимерзає. А це моя плетиста троянда. Розчищена вже, тут все чистенько. На цій ділянці в мене росте лаванда. Лаванда пізно прокидається після зими, тому треба зачекати того моменту, коли рослина прокинеться. Це чудовий сорт, чудово переносить зиму, не вимерзає. Не знаю, що це за сорт. Її мені подарувала Інна з каналу «Надоїло жити в місті». Дякую, Інна.
Лаванду обрізала приблизно на 10-15 см, а верхівки троянди, котрі я зрізала, я просто втикнула в землю, і це чудові живці, вона чудово приймається, таким чином вона розмножується. В тому році я так зробила, і в мене вже маленькі кущики троянди є. Цю лаванду я живцювала восени, вона ще не зовсім прокинулась, але вона жива, згодом ми це побачимо. Вона чудово приймається. А ось цю лаванду я живцювала минулої весни. Дивіться, який чудовий результат. Просто по одній гілочці живцювала в ґрунт. І вона чудово прийнялась, навіть пустила вже нові листочки. Також мені подобається, коли рослини розташовані в горщиках. Лаванда мені дуже подобається, тому я цей кущ теж вирішила розсадити. Просто іншим способом, поділенням куща. Його треба викопати. Цей кущ тогоріч я точно так розсадила. Половину відвезла до сестри на дачу, посадила і частину в себе лишила. Викопую кущ, обтрушую трошки землю, тоді краще видно, де закінчуються сегменти. Чудовий кущ, увесь живий. І вже прощупую тактильно, де він скріплений, і обережно відчіплюю, відрізаю секатором. І таким чином розподіляю на окремі рослини. Обережно, щоб не зачепити коріння, але воно там дуже гарне, велике, зараз покажу. І таким чином розподіляю цей кущ. Це буде дуже багато кущів лаванди, сподіваюсь. Хоча можна було лишити цей кущ і далі, він би був вже пишнішим, більшим, але мені потрібно розсадити, розмножити цю лаванду. Чудові кущики виходять. Дивіться, що в мене вийшло. Окремі рослинки. Всі з таким коренем, як і потрібно. Але висаджувати лаванду треба не там, де коріння, а трошки вище і навіть набагато. Якщо ми так присипемо ґрунтом, то з кожної гілочки буде окрема рослина на той рік. От саме так, як я розподіляла. Вони будуть скріплені в одному місці там, де коріння, і будете так само його розподіляти, якщо вам потрібно. Але якщо ми заглиблюємо нижче, то і кущ буде більш шикарний, густіший. Тобто для лаванди я викопую глибшу яму, чим це потрібно, і заглиблюю по ось ці пори. Якщо це не робити, а садити, як ми звикли, тільки коріння поглиблюючи, то лаванда буде начебто на стовпчику. Це не дуже красиво. Як я вже сказала, я дуже люблю, коли рослини ростуть в горщиках. Частину лаванди я вирішила посадити в горщик. Занурюю її поглибше та присипаю землею рослину по гілочки. Лаванду висаджено, саме так її треба поглибити, і це буде шикарний, широкий, густий кущ. Точно так висадила інші рослини. Тут у мене буде рядок лаванди. Присипала по гілочки, і кущик буде широкий, густіший, з чудовим таким квітінням. Вирішила розказати, чим ми оприскуємо дерева. Зараз це потрібно зробити вже терміново по бруньці. Ми оприскували хорус, топаз, актара. Сюди ж додаю прилипач. Для цього я використовую фері, крапель 10. Всі 3 препарати всипаю одразу в оприскувач,
Але розчиняю не на 10 літрів води, як в інструкції, а на 8 літрів, щоб концентрація препарату була вище. Зазвичай ми оприскуємо один раз, тільки по бруньці. Тепер переходжу до наступної грядки клумби. Тут у мене потрібно вичистити сухе листя, прибрати гілочки. До речі, ви помітили, бур'яну в мене майже нема. Бур'яну тут не буває. Зайві рослинки, якщо трапляються. За зиму ґрунт робиться твердий, збитий. Тут я трошки перекопую, підрихлюю ґрунт. На цій клумбі в мене ростуть іріси. Їх теж треба вичистити, прибрати сухе листя, зайві рослинки. Тут у мене теж росте троянда. Троянди я вже обрізала. Навкруги троянди треба перекопати, підрихлити землю і потім я буду вносити добриво. Мабуть, ви помітили, поруч з трояндою в цьому місці вкопана зрізана пляшка. Біля донця в неї пробиті дірочки. В неї я наливаю воду. Коли в мене нема часу зайвий раз полити, з цієї пляшки до троянди поступає вода і без мене. Тоді, коли висихає ґрунт біля троянди. Це, до речі, один із лайфхаків для дачників. Коли вони приїжджають раз на тиждень на дачу, вода потрібна троянді. Я вже помітила, що коли троянда добре пролита, вона менше хворіє. Зараз буду вносити добриво. Нітрамофоску трошки, викопую біля троянди таке поглиблення і обов'язково присипаю ґрунтом. Це я роблю для того, щоб пташки не прилітали, бо вони прилітають, якщо посипати навколо троянди, пташки викльовують ці хімікати, рятуючи пташок. Так роблю. Я саме прикопую біля троянди. Біля кожної троянди я завжди так роблю. Тут в мене вишня росте. В планах на майбутнє прибрати це дерево звідси зовсім. А поруч вже підростає кізил. І дивіться, як чудово квітне. Того року я вже декілька ягід зібрала. Таке маленьке дерево, а вже квітне. Також поруч з цією вишнею в мене ростуть ще декілька саджанців кізилу. Але їх я буду прибирати, викопую, тому що тут дуже загущено буде під цим деревом. Цим маленьким саджанцям вже по 3 роки. Я їх висаджую спочатку в горщики та, мабуть, подарую комусь. Треба попитати, кому потрібен кизил. Поки що буде в горщиках, чекати свого. Так само я зроблю з іншим саджанцем. Взагалі-то саджанці з відкритою кореневою системою можна висаджувати тільки до початку червня, потім вже запізно. А коли я висаджую отак от в горщик, то перевалкою можна висаджувати протягом всього літа. Просто витягати з ґрунтом і висаджувати в луночку. Тому саме в такому стані саджанці можуть досить довго чекати свого господаря. Далі тут у мене ще троянда. Викопую луночку біля самої троянди і підживлюю добривом. Звісно, навколо троянди вже перекопала. Далі тут же поруч росте аквілегія, водозбір і бодан. І я бачу, що в цьому році рябчик квітнути не буде. Нема тієї зав'язі, такого бутону. І на цій діляночці теж росте моя улюблена гортензія. І як ви вже помітили, вздовж дорожки примули. Це теж ранній сорт. Тут я вже все вичистила, і тут ще одна троянда. Це поліантова троянда, вона височенька, але не плетиста. Я її вставляю в таку опору. Да, ледь не забула, повсходила астільба.
Це неймовірно красива рослина. Квітне астільба такими рожевими, ніжними суцвіттями квітами. Ну це ж просто услада для очей. Ці ажурні, пишні квіти. І вони якраз доповняють цю грядку. Вони роблять її більш ніжною. Поруч росте почвопокривна троянда, але я її підняла на вертикальну опору. Насичений колір цієї троянди разом з ніжною астільбою дуже чудово поєднуються і разом створюють чудову композицію. Спочатку цієї клумби в мене росте туя, вона росте в ширину. Далі всю ділянку я вже вичистила, на опорі плетиста роза і виноград кишмиш. Наприкінці грядки розташований ялівець, я його сформувала так, щоб він начебто на ножках створював таку шапочку. Це теж я його обрізала так. Далі виноград, ви бачите, вже на опорі. І в цьому місці теж я підрощую деревовидну півонію, теж маленькі ще росточки, це інші кольори. Печоночник. Він сходить сам, і це перша квітка, котра тут з'являється, разом з примулами. А на цій грядці колись я посіяла руколу, і вона сама всходить кожного року. Не потрібно її засівати, пересаджувати. Вона сама всходить, і впродовж цього літа ми їмо руколу. А тут же поруч трав'яниста півонія. Ніяк не дочекаю, що вона квітла. Маю надію, що в цьому році ми побачимо вже квіточки. Хоча не буду загадувати, досить маленька ще. Навколо дерева в мене висаджена асперула. Досить нарядно і святково виглядає, особливо коли я ще побілю ствол цього дерева. Маленьку рослину асперули мені колись давно привезла з Німеччини кума. Вона, звісно, буде дивитись це відео. Лена, привіт тобі і дякую! Ця юка досить широко розрослась і, скоріш за все, я буду прибирати її. І вона поїде на дачу до сестри. В цьому кутку в мене лілейник, а далі вже прочищені іріси. Чекаємо квітіння. Тут їх дуже багато і вони різноманітні.